влада. Але приємно, хлопці, дівчата, що сьогодні насправді ми переманили і фантастичним концертом у Грані, ви нашою неймовірною атмосферою. Сюди багато людей з Європейської площі, так? І я сподіваюся, що ці люди настільки переманили, що лишилися на ніч і тепер будуть стояти в нашу нічну варту. Є тут такі? Є ще пару записок з привітаннями. Виконую обіцянку передати привіт Майдану від літньої жінки із Запоріжжя на ім'я Сталіна. Сталіна! Такі тоді давали імена своїм донькам. Жіночка від першого дня приходить на мітинги у Запоріжжі і картає своїх однолітків, які сидять по домівках. Вона передає всім гарячий привіт! Костянтин, Запоріжжя! Ще просять висловити подяку охороні 4-го поверху профспілок за порядок, хороше ставлення. Особисто дякуємо охоронику Карничому Андрію з міста Черкаси. Все, дякуємо. Дякуємо всім. Всім волонтерам, охоронцям, дякуємо. Так, у нас є, по-моєму, хороша запальна музика. Є, ще одне привітання і будемо оголошувати наш наступний гурт. Євромайдан вітає Зоряну Свєчнікову з 22-річчям. Вона з міста Мостицька Львівської області. Вона зараз тут. З днем народження! А тепер, хлопці, давайте погріємось. У нас є прекрасний запальний гурт «Фарби». Давайте я привітаю мої... Готуємось пострибати! Пострибати, прокинути, зігрітися! От, гурт «Фарби», привіт! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі наші українці, вас вітає гурт «Фарби». Ви знаєте, ми насправді сьогодні перше саме на Євромайдані. Ми інтернаціональний гурт. Мухаммед, він взагалі приїхав з Палестини, він тільки вчить українську мову, але він підтримує вас. Привіт, рідні друзі! Мухаммед, скажи! Спасибо! Дякую вам, друзі! Я не знаю розговорити на українській мові, все жаління, я не вчив. Ну, скоро буду вчити, що я буду тримати з вами тут. Мені правда, це просто, не знаю, мурашки. Правда, слова більше немає. Ми пишаємося вами. Ви просто молодець. Молодці. Ну що, давайте трошки поспіваємо. Давайте звучимо його українському слову. Молодці. Молодці! Давайте все вместе! Ти признайся мені. Звідки в тебе ті чари, я без тебе стільки. Сімести! У полоні печалі, може десь у містах, світя віду чекала, сонце руду знайшла, і мене ще рвала. Усі разом! Червону руду не шукала. Ти у мене єдина, тільки ти гори. От моя рода, то є чистая вода, то є пристрая вода, синій гір. Бачу я не весна, у ті кровах зелений, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руду не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Чистая вода, то є бистрая вода, синій гір.
Червону руту не шукай, вече мали, тебе не віддам, тільки ні, Боги. Благая рота, то є чистая вода, то є бистрая вода, сині. То є бистрая вода, Дорога наша Україна, наступна пісня іноземна. Але переклад назви цієї пісні «Малю тебя». Ми вас просимо, давайте піднімемо руки. Молимо вас. Would you love under my bed? I'm begging. Yeah. Woo! Channel, channel, hey! Clear! Ukraina! Woo! Baby, baby, do you put your love in her? Так, я хочу терміново оголосити, тут шукають.
Село Мамбалиська, Кіровоградська область. Бондаренко Сергій Іванович. Бондаренко Сергій Іванович, чекають друзі біля сцени. Ви загубилися. Так, тепер іще Зубрицький Назар Петрович, місто Львів, 94-го року народження. Загубився хлопець. Десь 2-3 години тому у нього розряджений телефон. Друзі вас чекають біля головного входу до сцени. Зубрицький Назар Петрович, ми вже оголошували, і Бондаренко Сергій Іванович. Всіх вас чекають, друзі, біля сцени. І розшукую подругу і соратницю Баньковську Надію. Баньковську Надію. Дайте, будь ласка, об'яву, щоб вона підійшла до флагштоку. І я її чекатиму там. Рудінок Олена. Все, дякую. Всі почули? Гарно. Ну, в нас є перед гімном, в нас є хороша новина. Площа Майдану прибрана. Точно? Мені таке написали. Вся площа? Треба перевірити. Площа Майдану прибрана. Щиро дякуємо тим волонтерам, які зібралися. Це з ентузіазмом та натхненням.